Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. Вулиця генерала Арабея стане ширшою. Побачити матчі Євро-2012 можна буде в бібліотеці імені Тімірязєва. Вінницькі журналісти змагались у вправності грати в боулінг. На вулиці генерала Арабея тривають ремонтні роботи. Тут розширюють дорогу, встановлюють турнікети та новий світлофор. Ці зміни міському бюджету обійдуться в 210 тисяч гривень. Те, як проходять роботи, бачила Марія Супрун. В'їзд на вулицю генерала Арабея розширюють. Вулиця стане ширшою близько на 6 метрів. По одну сторону роботи вже закінчені, а по інший бік ще тривають. Розширення перехрестя, там, де був колись, якщо пам'ятаєте, ритуальний ринок ритуальних товарів. Ми його ліквідували, перенесли його на територію комбінату комунальних підприємств. І там необхідно було зробити розширення. Безпосередньо розширяється на одну полосу вулиця Арабея на виїзді в сторону Хмельницького шоссе, правий поворот. Таким чином ми плануємо зняти на полос цього перехрестя при виїзді автотранспорту. І фактично виїзд буде здійснюватися з дві сторони, направо і наліво, одночасно. Ми фактично теж проводимо роботи по заміні світлофорних об'єктів. Ті світлофорні об'єкти, які у нас є, не реконструйовані, вони ще за радянських часів. А для того, щоб нам побудувати автоматизовану систему керування дорожнім рухом, яка має назву інтелектуальні світлофори, потрібно не тільки їх об'єднати в одну мережу, чим ми займаємося, а потрібно їх модернізувати і поставити там сучасне обладнання управління з цими світлофорами. Тому таких світлофорів, які модернізуються, в місті стає більше, і це дасть нам можливість в перспективі налагодити об'єднану роботу всіх світлофорних об'єктів. Плануємо встановлення турнікетного огородження на справа і зліва на виїзді з перехрестя, влаштування перебриків, також ремонт тротуару з обох боків, відповідно з влаштуванням пандусів, для того, щоб могли рухатись люди з обмеженими можливостями, або також жінки з дітьми. Також в складі робіт було перенесено світлофори, було перенесено стовп зовнішнього освітлення, тому що якраз вони знаходилися на тій ділянці, яка розширялася. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Бути ще ближчими до людей – таку мету ставлять перед собою працівники бібліотеки імені Тімірязєва. Вже другий рік поспіль вони активно спілкуються з городянами, презентуючи бібліотечні послуги «Просто неба». Для тих, хто йде на контакт, очікуються бонуси, які саме дізнаєтесь з наступного матеріалу. Безкоштовний інтернет, можливість надіслати електронне повідомлення та в подарунок отримати читацький квиток. Все це можна зробити в центрі міста впродовж літа. У Вінниці стартувала акція «Бібліотека виходить в місто». Рекламну продукцію про послуги та ресурси бібліотеки її працівники презентують щодня з 11 до 16. Кожного дня змінюється репертуар представлених документів, які ми представляємо, тому що на книжкових полицях, на столах ми розміщуємо літературу з тих структурних підрозділів, які чергують саме цього дня. Це книги з гуманітарних наук, книги технічного спрямування, це абсолютно свіжі новинки періодичних видань, це журнали, це газети. Подружки Інна та Вікторія – студентки Вінницького педуніверситету. Читацькі квитки від бібліотеки отримують вперше. Це дуже вигідно, просто, також безкоштовно, тому кожен, хто бажає, може зареєструватися і мати абонемент у цій бібліотеці. В сучасному світі неможливо не використовувати наукові бібліотеки, вивчаючи таку дисципліну, як вивчаю я, хімія, екологія. І дуже часто потрібно використовувати якісь наукові матеріали, а без бібліотеки наукової ніяк. Будь ласка, приходьте, реєструйтеся. Біля намету працює і інтерактивний майданчик. Тут юні вінничани можуть малювати, створювати вироби з пластиліну. Для них також влаштовуватимуть майстер-класи з вітинанки та орігамі. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вже завтра, 8 червня, стартує найбільш очікувана для України подія Євро-2012. У Вінниці побачити матчі чемпіонату можна і в бібліотеці Тімірязєва. Де саме і в яких умовах це відбуватиметься, дізнавалась Ростислава Зарубінська.
Ось тут, в холі бібліотеки імені Тимирязєва, з 8 по 15 червня усі охочі зможуть переглянути прямі трансляції матчів Євро-2012, які розпочинатимуться о 19 годині. Для зручності тут будуть стояти стільці. Отож, приходьте та вболівайте. Окрім онлайн-трансляції матчів о 19 годині та в повторі наступного дня об 11, в бібліотеці працюватиме тематична виставка. Бібліотека пропонує для перегляду книжково-ілюстративну виставку, яка присвячена саме темі футболу. Вболівальники футболу зможуть знайти цікаві сторінки футбольних матчів, цікаві сторінки історії футболу. Ну і про улюблених футболістів ви теж можете почерпнути багато цікавої інформації. Бібліотека не тільки є таким книгосховищем чи місцем, де збираються книги. Це абсолютно територія спілкування. Можна знайти і цікаву книгу, можна знайти цікавого співрозмовника, можна знайти багато цікавих нових послуг, які надає бібліотека. Я так сподіваюся, що я з друзями прийду сюди і ми будемо переглядати всі разом трансляцію Євро. Тому що ми вболіваємо, будемо вболівати за нас. Також я буду приходити сюди зі своїми друзями переглядати УЄФА Євро-2012, тому що я патріотка, я люблю свою країну і я буду дуже за нею вболівати. Під час прямих трансляцій працюватимуть чергові бібліотекарі, які допоможуть відвідувачам зручно влаштуватися. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ми вболіваємо за Україну! Вінничанки здобули 6 призових місць на міжнародному чемпіонаті сучасного танцю. Переможниці – вихованки Вінницької школи танцю «Болеро». Змагання проходили з 24 по 27 травня у Англії. Мы были готовы выйти на 6-е место, на 5-е, и мы ждали, когда будет наша фамилия, а они говорят только именами, и мы прислушивались внимательно на английском. И тут звучит первое место, и мы, это было даже такое немножко неожиданное состояние, вначале не выходилось, потом уже когда выходили, и мы так выходим, кубок, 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 кубок. А так как нас трое, и каждый танцевал по 2 танца, то, соответственно, поставили кубок, поднялись обратно, поставили, поднялись. И вот мы собрали так 6 кубков. И впереди нас сидит испанская вся команда. И она разворачивается к нам, начинает петь «We are the champion». У нас состояние, ну вот-вот, до слез. Турнір з боулінгу серед вінницьких журналістів пройшов у Вінниці. Такий подарунок до професійного свята масмедійникам зробили заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій, депутати обласної ради Олександр Домбровський та Григорій Заболотний, а також міністр економіки України Петро Порошенко. Подробиці в матеріалі Ольги Сольвар. 6 червня – День журналіста. Репортери міста Вінниці своє професійне свято призначили грою у боулінг. Турнір з цього виду спорту серед представників масмедіа в нашому місті пройшов вперше. Всього у грі взяли участь 14 команд. Кожній виділили окрему доріжку. Головне завдання кожної команди – це вибити якомога більше кегель. Відповідно, набрати більшу кількість очок. Грали у 3 тури. Чому ви кидаєте лише зеленою кулею? Тому що вона найбільша. Ну, такий розмір, ланч. А мені пальці туди влазять, тоді і тому і не її кидаю. Взагалі, я бачила, що ви вибрали сьогодні скільки страйків? Один. Один? Так, всього один. Але я хочу ще раз зробити, ну, принаймні, 6, щоб перемогти. Ви взагалі який раз граєте в боулінг? Чесно кажучи, 5 або 6. Десь так. Я не активний боулер, але подобається, цікаво грати. Ну а це команда телеканалу «Еверест». Тут грають виключно дівчата.
В джазі тільки дівчатки, на боулінгі також. Чому? Ну, напевно, тому що у нас бракує, по-перше, чоловіків-журналістів. Ми вважаємо, що це наше свято. І якщо ми не боїмося виходити на більш серйозні речі з блокнотом і мікрофоном, то покатати шари – це з нашим задоволенням. У команді ж телеканалу «Віта» грали лише хлопці. Окрім того, що ми сьогодні покидаємо кулі, ми можемо поспілкуватися і спортивно гарно провести час. Я думаю, це добре. Валентина, у нас тут тебе есть подарок, есть награда. Мы решили тебе подарить вот такой вот замечательный диплом. Ты сегодня у нас будешь царица дорожка. Вот сейчас газета по-украински может порадоваться. Да и в принципе все. Как тебе ощущение вот после вот этого, как ты страйк не сделала? Не стыдно тебе? Я думаю, должен быть стыдно ему. Стыдно страйку. Хорошо, когда я думаю, что он сейчас приклянется перед царицей, и царица уже наверняка выбьет как минимум один страйк на своей команде, и мы уже встретимся с тобой в полуфинале. В першу чергу я хотів би від імені міської ради, виконавчого комітету, міського Володимира Борисовича Гройсмана привітати всіх з Днем журналістів. Ми говоримо про нові сучасні підходи, інноваційні підходи. Було прийнято таке рішення спробувати, наскільки журналісти, чиновники якраз вміють опановувати нові методи роботи і відповідно бути переможцем для нас в новій ігрі. Ну, відповідно, це пропаганда нових видів спорту. Спорт, азарт. Це якраз, на мій погляд, ті параметри, да, ті характеристики, які, можливо, співпадають з професією журналістики. І демократична обстановка тут, демократична професія – це, по-моєму, класно. У фіналі турніру грали 4 команди. В результаті перемогли журналісти медіакорпорації «РІА». Ще перший раз граю. Я другий раз в житті. Другий раз в житті взагалі? Ми кілька разів. Мы очень старались, очень хотели победить, поэтому у нас получилось. Правда, девчата, и, как? Кроме того, у нас вот есть герой вечера, который выбил больше всего страйков. Мистер Страйк. Да. Отримав звання, да? Да. А он, по сути, благодаря ему мы победили. Скільки страйків виконали? Я не рахував. Ольга Сольвар, Олег Литвинцев, телеканал «Віта». Це була вся інформація на сьогодні. Нагадаю про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mywin.com.ua. Гарного настрою, побачимось. За прогнозами синоптиків, 8 червня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі +11, +15, вдень +15, +21.